На аматорському відео тернополяни разом із волонтерами з Канади співають пісню «Beatles Yesterday». Серед викладачів англійської мови канадієць Тарас Малюжинський, який традиційно приїде до Тернополя вже цього літа. Курси триватимуть з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці для молоді на вулиці Нечая, 29. Аби потрапити на уроки до канадійця, потрібно дотриматися умов організаторів, а також обов'язково придбати читацький абонемент в бібліотеку. Реєстрація буде відбуватися з наступного тижня, з 15 квітня, онлайн у Facebook. Ми створимо Google форму і попросимо всіх бажаючих реєструватися. Заповнення анкети буде англійською мовою. Заняття будуть проходити з понеділка по п'ятницю за графіком. Для дітей від 14 до 16 години, а для дорослих – з 17 до 20. Самі заняття є безкоштовними. Основні вимоги щодо рівня знання англійської мови – це середній рівень англійської мови та вище. Тому що заняття будуть відбуватися в розмовній формі, в такій інтерактивній. Тарас багато розказує про себе, про Канаду, про свою роботу в канадійській школі. Вивчення граматики не буде, так, тому попереджаємо тернополян, щоб вони записувалися тільки, якщо ваш рівень англійської середній та вище. Практичних занять буде багато, і це все англійською мовою. Тарас Малюжинський регулярно відвідує Тернопіль з 2013 року для того, щоб навчити англійської. У такий спосіб він робить добру справу для своєї батьківщини. Волонтер проводить в Україні цілий липень. Перші два тижні він буде викладати для тернополян, а згодом поїде на Теребовлянщину. В середині липня канадські волонтери поїде в село Заздрість Теребовлянського району в благодійну школу англійської мови, і там буде вже також викладати для соціально незахищених школярів та старшокласників і студентів також англійську мову. Свої уроки викладач робить цікавими і різноманітними. У навчання входять розмови, музика, фізкультура, інсценізація, спів, а також танці. Це зроблено для того, щоб діти розвивали англійську мову на кількох рівнях. Відтак, насичена програма передбачає те, що вони щодня слухатимуть, читатимуть, говоритимуть та писатимуть іноземною мовою.